Дивлюся, скільки в мене є, 17.05. Всіх вітаю, хто зараз нас дивиться. Ми, як завжди, увага буде, завжди, як за підтримки адвокатської контори Моріс. І у нас сьогодні гість, якого багато не треба навіть представляти. Такого шлагу, до речі, на йоді, зараз не бачите за кадром, не було ні разу. І ви собі бачите, у нас сьогодні в гостях письменник, журналіст, політичний оглядач Віталій Портніков. Добрий день, Віталій. Добрий день. Радий вас бачити. Направду, у нас такого ще шлагу ні разу не було. Дякую. Хотілося, звичайно, зустрічатися з вами в менш тривожні часи. Але вже, як так кажуть, часи не вибираються для наших розмов. Так що розмовляємо там, де ми є, я маю на увазі, в часовому плані. Четвертий місяць вже війни у нас зараз. А, ще хочу сказати всій аудиторії, яка сидить зараз, дивиться тут наживо, що після того, як ми поговоримо з Віталієм, у вас буде півгодини, то щоб задати якісь запитання, які ви захочете, будь ласка, без будь-якої цензури. Просто буде більше півгодини, не більше півгодини, то постараюся якось зосереджено ці питання підготувати. Поїхали, почали. Четвертий місяць війни у нас, Боже борони. Не дай Боже, щоб це було. Як ви оцінюєте, на вашу думку, зараз психофізичний, моральний стан взагалі українців? Як цей стан мінявся протягом війни, особливо зараз, ці останні дні? Ви знаєте, я думаю, що я весь час кажу, що ми весь час намагаємося з вами вирішити якісь питання, які не визначать результат. Це такий конфлікт, який вирішується на полі бою. Ми весь час з вами намагаємося зрозуміти, яким буде стан українського суспільства. Може він буде поганий, може він буде добрий. А як будуть відбуватися події в Росії? Може там будуть якісь зміни, може не будуть якісь зміни. А що буде, якщо почнуться перемовини? Може вони будуть, західні країни, вимагати від нас поступок, а може не будуть. І я, мені здається, з перших днів цієї війни, і мені здається, що я і до війни завжди казав, в будь-якому разі все вирішиться виключно на полі бою. Не буде ніяких мирних перемовин, не буде ніяких домовленостей. Те, що вдасться захистити, те, де захистимо. Те, що дасться звільнити, те і звільнимо. Зупиняться воєнні дії, вони почнуться знову, якщо залишиться той режим в Росії, який є. Від того, що в нас буде якийсь поганий стан чи добрий, нічого не зміниться. Тому що поганий стан чи добре в суспільстві має тільки значення, якщо суспільство має вибір. От умовно кажучи, країни воюють і вони мають на якійсь компромісній лінії домовитися. Ну і тоді от українці в хорошому стані, вони готові воювати далі. Чи вони в поганому стані, вони хочуть домовитися з ворогом. Захід готовий допомагати Україні. Чи він вже не так сильно готовий і хоче, щоб ми про щось домовилися? Це абсолютно інший конфлікт. Екзистенційний, якщо хочете. Для людей, які живуть на території української держави, це українська держава. Для людей, які живуть на території Російської Федерації, це області Російської Федерації, окуповані ворогом. Росія веде святу війну за звільнення своїх територій. Абсолютно нормальну вітчизняну війну, яку вона вела в 1812 році. Ми ж сумніваємося, що це вітчизняна війна російського народу. Але це була війна за захоплення території Польщі, перепрошую. Ми ж ніколи не говорили, що для росіян це не вітчизняна війна. Вони звільнили Смоленськ, який був містом Великого князівства Литовського, звільнили Варшаву, яка була столицею тоді Великого герцогства Варшавського, від французів, від окупантів російської землі, яка закінчувалася десь поблизу Познані, чи там Голуб-Добружина. Ви це все прекрасно в цьому регіоні України знаєте, де ці всі кордони закінчувалися тоді. Ну, точно те ж саме і зараз. Це, як не дивно, вітчизняна війна для обох сторін. Ми можемо дивуватися росіянам, що вони так вважають. Казати, що це шовінізм, що це імперські амбіції. І мені абсолютно, чесно кажучи, не цікаво. Шовінізм – це у них.
чи імперські амбіції. Мені взагалі не дуже цікаво, що вони про це думають. Мені цікаво тільки, що вони це роблять. І у нас дуже простий випадок, який, до речі, був в усіх країнах, які Росія вважала своєю територією. У Польщі, у Фінляндії. Або нам вдасться відбитися, або нам не вдасться відбитися. До речі, це ж саме стосується будь-якої країни, яка, в принципі, розуміє, що її територію хоче загарбати чужинець. Або вона відбивається, як Португалія від Іспанії, яка свого часу там проголосила своїм королем якогось там незаконно народженого сина одного з герцогів Браганських і пішла воювати з іспанцями і відбилася. І ще там років 200 говорила на кастильської мові, але потім зовсім перестала. І ми не сумніваємося, що Португалія існує як самостійна держава, як самостійний світ, як самостійна цивілізація. А Каталонія не відбилася. Бо хотіла все по закону, щоб суд вирішив, щоб там ще, щоб референдум провести, щоб ще щось зробити. Ну, Каталонія – це частина Іспанії. Може, вона нею залишиться. Тобто це завжди так бувало. Польща і Фінляндія відбилися від Радянського Союзу з ціною великих потрясінь. І Польща перемістилася в своїх кордонах, а Фінляндія втратила третину своєї території, але вони існують. А ми в 20-му році не відбилися. От. Казанське ханство чи Великий Новгород не відбилися взагалі і зникли. І вже ніколи не з'являться швидше за все, як реальні держави. Нам вдалося, умовно кажучи, скористатися результатами краху імперії. Вдасться нам відбитися чи ні зараз? От подивимося, це той самий, оце і є момент. Чи ми відбиваємося від тих, хто вважає, що ця територія не ми з вами. Ми тут їм абсолютно не потрібні, їм потрібна земля. От ми кажемо, ой, навіщо вони це знищують, навіщо це вони людей вбивають, навіщо вони території людей виганяють. А ви почитайте, що Іван Грозний робив в Великому Новгороді, коли він там бояр варив у очанах, фактично, з окропом. Це теж були русські люди, ну і що, хто їх там жалів? Було важливо отримати цю територію, вийти на кордони, як то каже зараз російська пропаганда, на кордони з Польщею, тоді треба було на кордони Швецію вийти. Скільки там людішек залишиться, не залишиться, яке там значення це має? Скільки людей взагалі живе в Росії, в Сибіру, на Далекому Сході? Тому я не оцінюю стан російського, українського суспільства ніяк. Я допускаю, що у людей може бути розчарування певним. А земля для чого їм потрібна? Що там дві години можна з Сибіром летіти, і жодного світлячка не буде, все мертво. А це територіальна імперія. Якщо ти не можеш побудувати собі, я вибачаюся, клозету у будинку. Якщо всі твої наукові надбання вторинні, ну в крайньому разі ти можеш щось вкрасти американців, там збудувати собі бомбу, чи збудувати собі якийсь генератор, чи ще щось собі збудувати, бо в тебе хороші агенти спецслужб. Якщо твої великі поети листуються між собою французькою мовою, а потім створюють велику літературу російською. І, звичайно, якщо ми самі з вами живемо в одному, я росіяни живуть, по суті, в одномовному світі, вони не розуміють взагалі, як спілкувалися між собою Пушкін з Жуковським, чи, умовно кажучи, Толстой з Фєтом. Ну, це інша проблема, але ж ми розуміємо, що це до певної міри вторинність цивілізації. Як вторинність цивілізації довести, що вона первинна? Вона велика, особливо на глобусі, тому що викривлення цього глобусу Меркатора. Так, і вона, чим більше територій, тим більше величі. Це перший момент доказу. Другий момент доказу – можемо всіх знищити. Це нормальний такий стан теж психіки народної. Да? Вип'ю 5 бутилок горілки, всіх переріжу, прекрасно, хай всі бояться. І ви це знову-таки прекрасно пам'ятаєте по радянському досвіду. Я приїхав з Москви, всі мене мають поважати. Тільки з цієї точки зору. Я з Москви приїхав, а хто ви такі тут? Ну, це менталітет імперії. Причому імперії територіальної. Тобто, от було багато континентальних імперій. Австро-Угорщина – це континентальна імперія, скажімо. Але Росія – це єдина в світі імперія територіальна. Тобто, яка вимірюється не кількістю населення, а кількістю територій. Китай теж до певної міри імперія, але в Китаї має велике значення кількість населення, його працездатність, там дешева робоча сила, розподіленість по території. Це все створює імперську силу в Китаї. А що в Росії створює силу? Ну от така от велика територія. Красноярський край рівняється 4 Франціям. Ну ви ж це все знаєте, це все те, що цих людей, ну я б сказав,
робить великим у власних очах. Тим більше ви не забувайте, що це все імперія, в якій так звана проста людина, вона все життя безправна. Кріпосництво, врешті-решт, було скасовано вже в другій половині 19 століття. То люди були рабами. Потім вони стали рабами після 20-го року, коли в них забрали у більшості населення. Це була селянська держава. У більшості населення паспорти не випускали там з 20-го року по 55-й взагалі виїжджати з місць проживання. Коли вони взагалі отримали елементарну свободу пересування не по світу, а по Росії. 1954 року за Малінкова. Можна було виїхати з свого колгоспу вже без дозвілу. Це ще живі люди, які правда, це пам'ятають. Живі, не просто живі люди. Вони просто могли народитися там в 35-му році, в 40-му, і вони все це мали. Тому все це очевидно. Люди почали тільки по країні їздити. Що таке переїжджати по країні? В Москву не можна, в Київ не можна, в Санкт-Петербург не можна. Там всюди лімітована прописка, можна тільки там, де дозволять. А там, де дозволять, там їсти нема чого. Ну тобто, ну це таке життя, яке ворогу не побажаєш. Ну і що залишається в разі компенсації? О, територія. До речі, наші з вами співвітчизники всі ці роки казали, от ми живемо бідно, а росіяни живуть багато. От дивіться, як їм вдалося жити багато, а ми всі бідні, нещасні, з малими пенсіями, з малими зарплатами, а там багата країна. Раптом люди з цієї багатої країни приходять і починають красти все, що лежить погано, від комбінації до унітазів. Ну теж певні міфи розвіюються, правда? Тому що якщо людина живе багато в центрі Москви, повірте мені, як людина, яка в цьому центрі Москви прожила там 15 років життя, це не означає, що той, хто живе на околиці Москви, живе багато, я вже не кажу про Московську область. А ви, до речі, коли вернулися з Москви, довший час там прожили і були відомі журналістами вже там, у вас було це те, що ви сказали, відчуття, що типу, ну як ви поборолися з цим вірусом, що я з Москви, що ви мені тут розказуєте? По-перше, я ніколи з цим вірусом не боровся. Ну. У мене є живий цей Андрухович, не живий класик, а живий свідок. Як що, ви не що в мене класик також, так. Що я ні з яким вірусом в Москві не боровся. Тому що я не вважав себе росіянином. Угу. Ну, по-перше, я не вважав. Я міг собі... Кожен єврей має право себе вважати росіянином, з росіянином, поки він не поговорить з росіянином. Тобто росіян йому пояснить відразу все, що він думає про ці його амбіції. Але я ніколи не бажав. Я працював в Москві як український журналіст, я був українським громадянином. Все життя свого, все своє перебування в Москві. Мені було цікаво там працювати, тому що я вважав, що я просто спостерігаю за процесами розкладу імперії. Це було цікаво і професійний досвід. Я і зараз йому дуже, дуже радий цьому досвіду, але в мене не було такої ідеї. По-перше, в мене не було такої ідеї, тому що я все ж таки в шкільні роки, я до певної міри виховувався в Балтійських країнах, я кожне літо туди приїздив, бачив, як там ставляться до всіх цих людей з Москви, як вони себе там поводять, це теж було дуже цікаво. Але навіть просто я не вважав, що це моя батьківщина. Ну, в мене ніколи не було ідеї, що це моя батьківщина. Ну, це просто. І оскільки я в Москві вважав, що я спостерігаю за подіями, то я повернувся і повернувся, я і збирався завжди повертатися тоді, коли в Києві буде цікавіше, ніж в Москві. Я ж повернувся до України вже остаточно після першого Майдану. Після першого Майдану події, політичні події в Росії вже були заморожені, там не було чого робити. А в Україні тільки все почалося так, як я про це мріяв, почався реальний розвиток навіть не української державності, про українську державність інша, звичайно, мова української нації. І не брати в цьому участь, а продовжувати писати собі, як там, умовно, Путін, кажучи, Путін там посварився з якимись своїми соратниками, чи що ще відбулося. Було б, ну просто, я сказав, професійно неправильно. І маю сказати, що в цьому розумінні, я думаю, що питання не в тому, як я боровся з цим вірусом, питання в тому, що я бачив цей вірус. У мене не було жодних ілюзій. Я бачив, як в 90-ті роки, коли була ця незалежна російська преса, журналістика, телебачення, я бачив, що говорили так звані прості росіяни, що вони це сприймали як брехню. Що от наше телебачення захопили американці, і тепер нам розповідають, що ми не така велика держава, і що якась там Україна, якась там Латвія, і що, виявляється, Сталін був не такий геніальний, а був сволочі, вбивця, а вони не хотіли цього нічого знати. Ну і нарешті, коли прийшов до влади Путін, це телебачення стало
нарешті їм казати правду, що Росія велика, і цар великий, і ніякої України немає, і всі навкруги мерзотники, і брехуни. І вони заспокоїлися. Вони заспокоїлися, так все нарешті стало так, як вони і хотіли. Так що я якраз вважаю, що цей вірус нікуди не зникав. І, до речі, я завжди нагадую, що коли був серпень 1991 року, і коли був цей ГКЧП, то всі російські регіони його підтримали, всі, окрім Москви, яка підтримала президента Єльцина. Люди там вийшли на вулицю, і це, звичайно, все дуже важливо. І, звичайно, я думаю, що якщо б цього не було, я впевнений, що ми б тоді мали б шанс проголосити незалежність. Але всі ці події відбувалися в двох містах – в Москві і в Санкт-Петербурзі. Вся інша Росія, вона, в принципі, прийняла цей переворот. І вона готова була повертатися назад. Ну, якщо вона готова була повертатися назад 91-го року, чому ми дивуємося, що вона з радістю прийняла цей поворот за часів Путіна? Ну, це логічно абсолютно. Це логічно, що в нас вибору нема, або ми їх, або вони нас. А чи от на якому рівні викликів знаходиться наша влада? Тому що у них є два вибори, або ми піднімемо руки, або ми все-таки будемо битися до кінця. І тим більше зараз, коли приїхали чи їдуть до розділу ці троє людей з Італії, з Франції, з Германії. Ще що нас будуть ламати? Ще раз. Угу. Повторю. Ніхто. Якби можна було уявити собі ситуацію, про яку, до речі, напевно, думаю, як Володимир Зеленський, що на певному етапі воєнні дії закінчуються, він там сідає за стіл перемовин з Путіним, і вони про щось домовляються, то можна було говорити на щось ламати, на щось не ламати. Питання в тому, що нічого цього немає, я знову повторюю. І від влади української, як би це не дивно звучало, нічого не залежить. Залежить тільки від Збройних сил України. Якщо Путіну потрібно приєднати до Росії всю територію, окуповану західними країнами, вийти на кордони з Польщею тут, вийти на кордони з Румунією, там, де Молдова, вийти на кордони з Угорщиною, там, де Закарпаття. Про що він має говорити з якимось керівником маріонеткового режиму сепаратистських територій? От про що? Ну, тобто, маски вже скинуті. І я взагалі думаю, що президент Макрон і федеральний канцлер Шольц і прем'єр-міністр Драгі, вони будуть зовсім про інші речі говорити. Тому що вони все одно не можуть забезпечити перемовин Путіна з Зеленським. Не царська це справа. Про які вони речі будуть говорити? Я думаю, що є багато, що кандидатство в Євросоюзі, воєнна допомога, витривалість України і таке інше. Є багато тем. Кандидатство в Євросоюзі – це буде купівля нашої якихось уступок чи ні? І знову таки, ми не можемо зробити ніякі поступки. Повторюю ще раз. Наші збройні сили можуть програти війну. Територія України тоді буде окупована і приєднана до Російської Федерації. Ніяких поступок не буде. Або вони можуть виграти війну, або зупинити ворога на певній території, або звільнити всю територію. Ніякої іншої історії цієї війни не існує. Якщо Збройні Сили України програють цю війну, це не питання влади. Частина населення буде вигнана, частина вбита, частина залишиться жити, як звичайні громадяни Росії. Там, де буде російська влада. Це буде важкий процес, але він за 3-4 місяці окупації закінчиться. Це буде так і в Радянському Союзі, я не розумію. Таке речення, забули, як відбувається окупація. Ну, вона так і відбувається. Спочатку люди пару тижнів ходять на мітинги, потім їх розстрілюють з автоматів, потім все закінчується, як це в Херсоні зараз відбувається. От, і причому ви ще не забувайте, що Херсон все ж таки відчуває, що поруч є Україна. А в такій ситуації ніякої України немає. Просто є Російська Федерація там. І Західний там федеральний округ, чи там Центральний федеральний округ Малоросії. Ну яке значення має, як вони це назвуть? Тому я повторюю, не чекайте ніяких перемовин, на яких Зеленський про щось буде розмовляти з Путіним. Зеленський для Путіна не керівник держави, немає самого розуміння державності. Захід робить все можливе, щоб цю державність отримати. Я от весь час чую, що ми там розчаровуємося в Заході, Захід від нас щось хоче. Знову таки, не треба бути наївним. Заходу нічого не загрожує від Росії. В принципі, взагалі нічого. Якщо Україна зникне з політичної карти світу і з Білорусією разом, це буде означати, що Росія просто збільшиться на десяток маргінальних областей. Ну просто буде трішки більше. В сучасному світі нічого не вирішує територія.
Ну що ви, що знаєте про Курганську чи про Воронежську область, як вони живуть? Ну точно так світ нічого не буде знати про Сумську чи про Харківську. Ну є вони і є. Ну яка різниця? Ну люди там погано живуть. Далі йде кордон НАТО, кордон ядерного світу. Країни, які знаходяться під ядерною парасолькою НАТО. Ми можемо скільки завгодно говорити, що, це, що якщо Україна впаде, їм щось загрожує. Це неправда. Якщо Росія зважиться на ядерну війну, це дійсно буде цікавою темою. Ну, тоді там 50-60 мільйонів людей загине в цій ядерній війні. Але це вже інша історія. Ми вже про інше будемо говорити тоді. Це взагалі не має тоді значення те, про що ми говоримо. Тоді, тому що це буде обмін стратегічними ядерними ударами. Між Росією там, і Великою Британією, між Росією і Францією, між Росією і Сполученими Штатами. До моменту, поки Росія не використовує зброї масового ураження, Заходу, в принципі, нічого не загрожує. Росія з західними країнами, з НАТО воювати не буде. Таким чином, в принципі, сказати, що Заходу дуже потрібно, щоб ми виграли цю війну, і що він це робить заради власної безпеки, це неправда. Захід це робить заради справедливості. Заради перемоги міжнародного права. Заради того, що він прекрасно розуміє, що якщо міжнародне право буде знищено, якщо одна країна покаже, що вона може знищити іншу, це змінює світовий порядок. І все. Це питання не про Україну. І не про те, що якщо Україна, як ми любимо говорити, зазнає поразки, Польща наступна. Ні. Наступний буде Казахстан, не Польща. Що це не проблема Польщі, це не проблема жодної країни НАТО. Ми просто не встигли туди потрапити. От був шанс, були там роки, ми їх не використали. Тепер ми фактично спокутуємо цей свій політичний гріх. Але це не проблема країн, які встигли. От і вся історія. Так що в цьому розумінні сказати, що Заходу щось дуже потрібно від України, реально, я не думаю. Я думаю, що це виключно питання цінностей. У одних західних політиків вони більше, у інших менше, але є громадська думка, яка от спонукає політиків Заходу зараз підтримувати саме Україну в цій війні. І так воно і, в принципі, так політичний процес розвивається. Так було під час війни в колишній Югославії. Це всі теж розуміли, що, в принципі, ці колишні югославські республіки нікому особливо були не потрібні. Ви що думаєте, що західному громадянину так має велике значення, чи є в ЄС Словенія чи Хорватія, не дуже. Але це було питання справедливості. От люди вирішили, їм заважають жити так, як вони бажають. Ну оце і все. Це весь західний мотив. Прекрасний здоровий цинізм. І в цьому цинізм попадає слово справедливість. Не зовсім воно... Я не думаю, що це цинізм. Ті народи, які хотіли об'єднатися в європейську сім'ю, в Євроатлантичний Союз, вони це зробили. Українці цього не зробили. Це був наш вибір. Ну, чому ми маємо комусь дорікати за те, що ми не зробили правильний вибір? Це не питання цинізму, це питання вибору. У нас була демократична країна, ми не Росія, у нас були кілька разів вибори. Шостий президент у нас, не пам'ятаю вже парламент якого скликання. Більшість наших громадян завжди голосувала або за проросійський курс, або за певний незрозумілий нікому нейтралітет. Ну так хорошо, ну, це вибір народу. І дорікати сусідам, що ми зробили такий вибір, і вони зараз мають фактично спокутувати результати нашого вибору, я теж вважаю, що неправильно. Я вважаю, що для нас і так роблять більше, ніж могли б в цій ситуації. Хоча, звичайно, хотілося, щоб ще більше робили, щоб більше зброї давали, щоб більше фінансової допомоги давали. Тому що я знову таки, я все одно вважаю, що це боротьба між демократією і авторитаризмом. І що якщо Росія виграє цю війну, то проблеми будуть не у європейських країнах, а у світі як такого. Потім почнеться якийсь конфлікт у Тайванській затоці. Потім просто стане ясно, що можна шляхом сили нав'язувати свою волю іншим країнам. Це небезпечно. Але це не про Україну історія, це про світовий порядок історії. Ну я ризикую, що ви зараз знову скажете, то, що ви вже мені пошуєте, до мене може не доходить, але я спитаю все-таки. Українська влада в цій ситуації, вона знаходиться на рівні викликів, і чи є за що її хвалити, і чи логічна оця зараз подача, особливо це зараз адміністрації президента, що після війни, що зараз це не чіпати президента і так далі? Я, в принципі, вважаю, що в часи війни немає політики. Я думаю, що так мали б вважати і люди в Офісі президента. Чи вважають вони це, чи це ні, я не знаю. Мені іноді здається, що не вважають, але немає ніякого, немає ніякого значення, вважаються вони чи ні, тому що політики все одно немає. Вони з кимось борються, з кимось не борються. Хтось їх критикує, хтось їх не критикує. Від них все одно нічого не залежить. Вони можуть з'являтися на екранах, виступати із зверненнями. Всі ці звернення мають сенс,
тільки тоді, коли є, ну як вам сказати, коли є результат. От я вам скажу чесно, скільки 112 сьогодні день, мені здається? 112, так. Я за ці 112 днів не бачив жодного звернення президента України. Я читав їх текст, звичайно, я працюю над. Ну, не дивився, тому що знову таки мені була потрібна новина. Ну, це професійна чиста операція. Я не бачив жодного виступу, жодного з популярних блогерів, які працюють радниками керівника Офісу Президента України. Тому що я вважаю, що немає ніякого значення, що ці люди говорять. Або ми, умовно кажучи, відіб'ємо Київщину, або не відіб'ємо. Або ми залишимо Маріуполь, або не залишимо. Ну що тут не зрозуміло? Це війна. Війна складається з фактів, а не з оцінок, розумієте? І вважати, що хтось може спрогнозувати війну і її результат, було б дуже наївним. І вважати, що політична влада впливає на воєнний хід воєнних дій, це було б абсолютно наївно. Ну, але також війна складається з людей, які знаходяться під якимось впливом. Війна складається з Збройних сил. Окей. По-нові, я зрозумів. Да. Попробую далі, може, знову ще раз до цього вернемося. Зараз чимало спікерів от від влади останній час активно критикують, там і досить так деколи брутально звинувачують Захід у недостатній підтримці от України. Захід втомлюється від України, чи це розрахунок? Ще раз повторюю, Захід не може втомлюватися в Україні, не втомлюватися. Питання в тому, наскільки Захід, в принципі, зацікавлений в тому, щоб Росія змогла довести, що світовий порядок встановлюється силою. Немає ніякого великого значення, в якій тональності розмовляють керівники України з керівниками Заходу. Має значення тільки, як Захід розставляє власні пріоритети. Якщо це війна, не війна заради Зеленського і навіть не війна заради української державності. Це війна заради справедливості і заради права українського народу обирати свою долю. І я завжди казав, що це питання не в тому, якісь народи можуть бути більш політично просунутими, менш політично просунутими, більш наївними, менш наївними. Питання справедливості, воно загальне. Я казав ще 2014 року, що якщо б Росія окупувала б Крим в той момент, коли президентом України був би Віктор Янукович, це теж ні на що б не впливало. А Росія сама була, умовно кажучи, ліберальною. Тому що є міжнародне право, яке, в принципі, регулює те, як територія може вийти зі складу цієї іншої держави і перейти до іншої держави. Коли одна країна окупує територію іншої, це результат нівелювання досягнень Другої світової війни, можна сказати. І все. І при цьому немає ніякого значення, хто там називається президентом, хто називається прем'єр-міністром. Взагалі про це можна забути. І, до речі, немає значення ефективність держави, в якій знаходиться та чи інша територія. Ну. Існує ще така теза, що стара Європа, ну, от Франція, Італія, Німеччина певним чином бояться молодого звіра, бояться України після перемоги. І тому вони приторможують, скажімо, цю всю історію і ці всі розмови, що Путіну треба зберегти лице і за рахунок України. І як ви думаєте, скільки, як ви знаєте, мабуть, скоріше, наскільки от ці настрої популярні в Європі, в країнах ЄС? От... Я думаю, що це знову-таки наше власне самонавіювання. По-перше, коли Макрон говорить, що Путіну потрібно зберегти обличчя, він має на увазі переговірний процес, якого, як я вам вже сказав, не буде. Макрон може сподіватися на переговірний процес. А Макрон що, дурень чи що? Макрон політичний діяч, політичні діячі завжди сподіваються на переговірний процес. Не бачу цього нічого незрозумілого. Макрон професійний політик. Він вважає, що війна має закінчитися миром. Угу. Не кожна війна закінчиться. Не перемогою, а миром. Може, навіть після перемоги, з точки зору Макрона, має бути мир. Але це не обов'язково були війни, які йшли десятиліттями, ніяким миром не закінчувалися. То ця війна може бути саме такою, що не буде ніякого миру. Навіть якщо Україна переможе. Ну от що таке перемога? От знову таки, це перемога над ядерною державою. Ну от уявили собі, ми перемогли. Всю територію України звільнили разом із Кримом. Витіснили російські війська і вони не застосували тактичну ядерну зброю проти України, скажімо, в цей момент. Ну прекрасно, ми перемогли. Який настрій в Росії? Ну, наші території окуповані, тому що українській армії допомогли західні покровителі. Ну, треба перебудовувати армію, реформувати і йти потім далі. Якщо ми не встигнемо за цей час вступити до НАТО, скажімо,
Ну так нас нападуть через 3-5 років, просто вже з більш серйозними силами, більш серйозну операцію пророблять, чи ще щось зроблять. У нас наші перемовини мають бути з НАТО, а не з Росією з цього приводу. А Макрон має повне право говорити те, що він говорить, тому що він, по-перше, політик. Потім не забувайте, що всі ці розмови відбуваються під час парламентських виборів, коли йому там треба зберегти більшість, обійти лівих. Вже зберіг, але ще не до кінця. Угу. Подивимося, що він буде говорити після другого туру. Виборів після там 19 числа. Це перше. Друге, я думаю, що це класичний політичний підхід. Путін просто не політик в цьому розумінні. Тобто, що Макрон там грає в якісь шахи, а Путін ні в що не грає. Він читає йому лекції по історії. Перший момент. Другий момент. Всі ці розмови, що Німеччина, Франція чи хтось ще там бояться перемоги України, мені здаються дивними. Я уявляю собі прекрасну Україну після перемоги. Ми вже знаємо, що наш валовий продукт впаде на 50%. Це буде країна деіндустріалізована. Це буде країна з зменшеним населенням. Велика кількість людей звідси вийде і не повернеться. Треба просто реально розуміти. Ми просто ще не маємо реальної міграції, реальних підсумків, тому що у нас чоловіки залишаються в країні. Подивимося, що буде, коли чоловіків почнуть випускати, коли вони зможуть поїхати до своїх сімей, які там вже облаштувалися. Зараз люди, звичайно, говорять, і це нормально, тому що йде війна, я дуже хочу повернутися. Коли війна закінчиться, і це буде, дякую, мирна, але бідна країна, подивимося, яка кількість людей захоче повернутися, якщо вона там знайде можливість. Зато, яка у нас діаспора сильно буде в результаті. Може. Може буде, може не буде. Не в кожного народу з'являлася сильна діаспора, навіть великій кількості людей. Я вам можу, для, щоб не було цих ілюзій, навести, скажімо, приклад зацікавленості єврейської діаспори в Ізраїлі і зацікавленості вірменської діаспори в Республіці Вірменія. Діаспори великі. Зацікавленість різна. Авторитетні діаспори. Ну так, да, але зацікавленість державності різна. Ну так, так сталося історично. Так що подивимося, як буде виглядати ця нова українська діаспора. Не стара, а нова. І це таке, жарти жартами, якщо серйозно говорити. Країна буде бідна, вона довгий час буде жити за рахунок західної підтримки цих самих Німеччини, Франції, Італії. І те, що вона там зможе з кимось конкурувати в найближчі 15, 20, 25 років, я не думаю. Я думаю, що якщо вона дійсно через 15-20 років вступить до Європейського Союзу, правильно використає європейські фонди, ще 15-20 років, то через 50-60 років вона буде реальним конкурентом для Польщі і Румунії. Не думаю, що для Німеччини і Франції. Але, звичайно, так говорити не можна, тому що ми тоді починаємо йти всупереч тим самонавіюванням, які так популярні у нас взагалі в житті були всі 30 років. Я ніяк не можу зрозуміти, чому ця війна не може знову повернути, хоча б ця війна мала б нас повернути до реальності. Ми околиця Європи. Околицею Європою тепер залишимося назавжди. Я завжди мріяв, що ми не були околицею Європи, тому що думав, що можливе європейське майбутнє Росії. Якщо Росія стає учасницею європейського проєкту в тому чи іншому вигляді, тоді ми не околиця. Зараз, я перепрошую, не вірю. Я думаю, що ви теж не вірите. Ви вірите, що Росія найближчі 20 чи 30 років стане європейською державою? Може, її розчленять? Це не має значення. Навіть прошу? Великий Новгород. Так. Да. Може навіть, якщо від того, що Росія розділиться на 5 держав, це теж нам легше від цього не буде. Вони не будуть європейськими, цивілізаційними. Ми ж бачимо, що ця держава цивілізаційно відмовилася від європейського шляху, навіть примарного. Що всі люди, які в Росії вважали, що Росія може бути європейською, вони просто звідти тікають. Чи європейська Росія просто буде в еміграції. До речі, як після 1917 року. Це не новий момент. І я тепер розумію, я колись пам'ятаю, що я давав інтерв'ю, пам'ятаю, в 90-ті роки, на радіо «Ехо Москви». І я сказав, мене питали, чи може бути Росія європейською державою. Я сказав, ну, кращі гуманітарні авторитети Росії на це сподівалися. Ось Лев Толстой про це говорив так і так. І слухач, який задавав мене питання, сказав мені, я так і думав, що ви таке же нічтожество, як Лев Толстой. І це ж не жарт. Це національне сприйняття.
ми тут перейменовував вулиці Льва Толстого, щоб у нас не було нічого спільного з російською культурою, а середньостатистичний росіянин вважає цього Льва Толстого, який похований як собака там в Ясній Поляні, без могили, без нічого, просто тому, що відлучили від церкви. Просто як мерзотну істоту, яка не розуміла величі Росії. Так от, це дуже просто. Ми околиця європейської цивілізації, Росія околиця азійської цивілізації. Євразії не існує. Це російська вигадка. Так от, ми просто зараз працюємо з вами, не ми, а наші воїни, наші захисники, працюють над тим, щоб зрозуміти, де пройде межа між Європою і Азією. Крапка. Ось там, де ми зупинимося, там буде кінець Європи. Не кінець історії, а кінець Європи. Шпенглера, можна сказати. І початок Азії. Але виникає дуже просте питання, що якщо ви думаєте, що країна, яка знаходиться на околиці Європи, є центром Європи, при всій повазі до цієї країни, політичним центром чи там культурним центром, ви помиляєтеся. У нас величезні можливості, я впевнений, тому що це велика країна з великою кількістю населення, з великою культурою, не малою культурою, як вважають деякі наші російськомовні друзі. З нашої ж країни. Ні. Ми прекрасно знаємо потенціал нашої культури і наших можливостей. Але наша економіка не відповідає поки що цьому потенціалу. Наш людський потенціал не відповідає зараз цьому потенціалу. Нам треба все це будувати. Будувати після того зруйнування, яке нам зробили. Ми і так багато куди дійшли за ці 31 рік. Зараз Росія, в принципі, створила нам певні зруйнування. Багато хто говорить, що Путін це робив для того, щоб ми не встигли добитися більшого результату, щоб ми не стали прикладом для Росії. Я думаю, що це теж наївний західний погляд. Для жодного росіянина ми ніколи не були прикладом. Для нього прикладом можуть бути німці з французами, але вони сволочі. А ми не приклад, тому що ми колонія. Не можуть бути люди другого сорту прикладом для людей першого сорту. У росіянина є великий історичний шанс переїхати в Москву і жити там на десь в кращому разі на Ординки, а в реальності в Ясенево. Але а ми ж навіть такої можливості не можемо. Що можуть зробити люди з точки зору росіяни, якщо вони навіть в Ясенево жити не можуть? Ну в Ясенево там живуть другі люди. Так, це правда. Більти, які зараз з нами займаються. З нами займаються. Ну а як же ці всі історії такі благі про те, що ми станемо її вітриною, про ленд-ліз, за те, що в нас лиють 300-500 мільярдів, що конфіскують російські і так далі? Бо тут люди після цього дуже пожаліють, після цього ефіру, що не прийшли, почули таку гірку правду. Я ленд-ліз – це наша можливість відбитися від росіян. Я ніяк не можемо зрозуміти, чому ми не можемо погодитися з тим, що сама Україна є цінністю. Ну це ж логічно абсолютно. Сама Україна, сама по собі, для людей, які тут живуть, навіть якщо які тут можуть не жити, але якось відчувати свою спорідненість з країною, вони відчувають це як цінність, і ми захищаємо цю цінність. А якщо ми захистимо цю країну, і вона залишиться, якщо ми складемо ці іспити, я завжди кажу, що є два іспити. Перший іспит на державотворчу здатність українського народу. І ми зараз цей іспит складаємо. Я не кажу, що ми його погано складаємо, я вважаю, що ми його якраз складаємо добре. Тому що люди готові з життям жертвувати за те, щоб держава залишилася. І другий іспит теж дуже важливий. Ми можемо, я сподіваюся, що ми його врешті зможемо скласти, щоб ця держава залишилася в кордонах колишньої Української РСР. Тому що ми проголосили нашу незалежність в кордонах колишньої Української РСР. Це не якась відбита держава шляхом боїв. Це держава, яка була створена більшовиками дуже простим шляхом. Перше, це окупація території Української Народної Республіки в 1920 році. Окупація. З подальшим знищенням всіх тих, хто хотів, щоб ця країна була Україною. Поступовим знищенням. Спочатку, скажімо так, буржуазні елементи, потім та частина комуністичної еліти, яка хотіла, щоб все ж таки це була комуністична українська держава. Врешті-решт, там, після Другої світової війни залишилося мало що. Більше, ніж в Росії, де в громадянській війні перемогли просто, Босота перемогла всіх тих, хто хоча б якось цю Росію сприймали як державу. Але тим не менш, це так, це окупація винищена і окупація винищення національної свідомості. І потім, до речі, український народ використовувався для того, щоб захопити території сусідніх європейських країн. Ми прекрасно з вами розуміємо, що ось коли Сталін
з Гітлером ділив Польщу. Ви що, його що, цікавили українські національні інтереси на Галичині? Ні, він просто використовував факт окупації України для того, щоб окупувати західні українські землі. За що ми йому дякуємо. Це була велика політична помилка, якщо він її не зробив, невідомо взагалі, що було б з нашою державністю. Чи, скажімо, там 45-й рік, Закарпаття, коли Сталін писав президенту Чехословаччини Бенішу, ну, закарпатський народ же виявляє свою волю до об'єднання з Україною? Як я можу йому заважати в цьому? Ну це ж було те ж саме, що зараз відбувається з якимось херсонським чи запорізьким народом, розумієте? Це не означає, що на Закарпатті не жили українці, які могли за певних умов приєднатися до України. Але справжньої України не було, ніякого вільного волевиявлення не було. Це просто Росія, по суті, нас використовувала як фіктивну державу, щоб окупувати ще якісь частини чужих територій. От і все. І ми в такому вигляді прийшли до 91-го року. Тепер створюється справжня держава. Ну, це, знаєте, це як 48-го року там проголошення держави Ізраїль. Її на певних територіях проголосили, там Організація Об'єднаних Націй, проголосили, там от це от єврейська держава. Але потім виявилося, що за цю державу треба гинути, тому що інакше вона просто зникне. Ми могли собі скільки завгодно створювати ілюзію, що за Україну гинути не треба, що нам так повезло, що Російська Федерація просто апріорі погоджується з нашим існуванням. Але так ніколи не було. Ніколи не було. Жодного дня вони не погоджувалися з існуванням України. Вони завжди вважали, що це тимчасове утворення. Я не пам'ятав на все життя, в 91-й рік, десь взимку, коли я запросив на вечерю своїх колег, які представляли югославські видання в Москві. Газети вже колишньої Югославії. У зв'язку з тим, що пройшов наш референдум, ми проголосили незалежність. І ми вечеряли, і я сказав, не стримався. Ну, бачите, от як у вас пройшла вся ця суверенізація, з якою кров'ю, з яким жахом. Ми так боялися з вами, що Радянський Союз теж так розкладеться, але ви бачите, як по-мирному вдалося Україні вийти з складу Радянського Союзу і взагалі як мирно зникає Радянський Союз. І мій хорватський колега на мене подивився і сказав, Віталій, може у вас просто немає ніякої реальної незалежності? І я запам'ятав цю фразу. Це важлива була фраза. Ну от тепер ми приходимо з вами до реальної незалежності. Тому що як фактично ці всі історичні події виглядали, якщо подивитися з 1991 року. 1991 рок, Україна входить у співдружність незалежних держав. Борис Єльцин щиро вважає, що це інструмент для об'єднаної держави під своєю владою. Що він просто позбувається Горбачова, а потім втягає всі ці колишні республіки. Що СНД – це і є держава. І росіяни завжди казали, де ми живемо? В СНГ. Не в Росії, в СНГ. Вони довго так казали. Коли ми казали, що ми живемо в Україні. Потім виявляється, що президент Кравчук використовує цю СНД для розлучення. Російська влада робить все, щоб привести до влади Леоніда Кучму. І сподівається, що за його допомогою вона затягне Україну в спільну державу. Леонід Кучма пручається з певного моменту. Спецоперації, підписання Леонідом Кучмою угоди про єдиний економічний простір з Росією, Білорусією і Казахстаном вже наприкінці свого правління. Передача влади Януковичу, перший Майдан, перший російський шок. Ідея в тому, що треба затягти у Росії українську еліту вже нову в різні корупційні оборудки з газом, з усім чи з цим, і добитися все ж таки проросійського реваншу. Проросійський реванш 2010 року, Янукович, спроби маневрів Януковича, що гроші візьму і там, спроба підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Путін зриває цю угоду, в принципі, це пряма дорога до Євразійського економічного союзу. Другий Майдан. Російський сигнал Заходу, якщо ви так будете поводити себе, і ми їх тоді окупуємо, окупація Криму і частини Сходу. Очевидно, що був розрахунок, що за допомогою диверсії вдасться окупувати більшу частину, просто цей розрахунок не вдався. Підготовка до реваншу. Необхідно відтіснити від влади Націонал-демократичні сили. 5 років. Політичний реванш, як після першого Майдану в 2019 році, зміна влади, впевненість, не знаю, на чому вона ґрунтувалася, що новий президент капітулює перед
Путіним, так, до речі, як капітулював Янукович перед Медведєв, коли підписував Харківські угоди, відмова від капітуляції, початок підготовки до Великої війни, коли вже ясно, що всі варіанти вичерпні, навіть не до Великої війни, неправда. Початок підготовки до спецоперації по зміні влади в Києві, яка просто скотилася у Велику війну. Ось тепер ми в цьому періоді. Все так просто, от якщо на ці 30 років подивитися, і ви просто побачите, що ці 30 років моєї нещасної роботи, коли я весь час про це казав. Це і був цей от шлях, коли вони весь час використовували можливості для того, щоб цю Україну і врешті-решт знищити. І я теж мільйон разів розповідав, і мільйон перший розповів, що я бачився з Борисом Миколаєвичем Єльциним перед проголошенням незалежності Росії, опонентом якої я був. Не буду довго розповідати, чому, тому що це російська політика. Ну, я можу сказати в двох словах, тому що я вважав, що якщо буде Радянський Союз оновлений і Україна поруч, тоді Радянський Союз визнає незалежність України, як він визнає незалежність Латвії, Литви і Естонії. На цьому і закінчиться історія. Ось ці країни об'єдналися в Радянський Союз, а ці ні. Україна, там, Грузія, Вірменія, Азербайджан і Молдова залишається осторонь цього об'єднання. А Росія з Білорусією і країнами Центральної Азії входить у новий союз. Вони хотіли. Всі, крім Росії. І коли я побачився з Борисом Миколаєвичем, якому не сподобалася моя велика стаття, який я написав, що незалежність радянської Росії буде авантюрою, яка призведе до численних війн на пострадянському просторі. І як бачите, я не помилився тоді. Він мене попросив прийти і сказав мені три тези. Це не був діалог, ви розумієте, з Борисом Миколаєвичем. Взагалі важко було вести діалоги. Три тези. Перша теза полягала в тому, що він хоче позбутися Горбачова, що він йому не потрібний, тому що він заважає йому проводити реформи. Ми вже бачимо, які це реформи. Другий, дуже важливий момент, що якщо буде незалежність Росії, то російським республікам нема буде куди виходити. Тобто він боявся, що вони вийдуть в Радянський Союз як союзні республіки. Татарстан, Чечня, Башкортостан, в них були вже тоді такі амбіції. Зараз я не впевнений, що вони є. І третє, він сказав, що він, і це абсолютно слушна думка для президента Росії, не хоче керувати жодним утворенням, в якому не буде України. Жодним. Він сказав, без України я президент азійської держави, а я хочу бути президентом європейської. Ну, якщо я це почув від президента Росії, що я мав думати далі? Що мало б далі бути? Ну, воно так і розвивалося весь час. Те, що багато хто з наших співвітчизників цього не хотів помічати, то це просто тому, що більшість наших співвітчизників з вами залишалися частиною не цієї, а тієї цивілізації. Вони не могли відчувати загрози, тому що вони були внутрішньо не і ментально, і дуже часто фізично, і взагалі головою, і серцем не тут, а там. Я дуже сподіваюся, що це зміниться. Тому що якщо це не зміниться, то хрен знає, що воно далі буде. Я вибачаюсь. Історія з кандидатством в Євроунію, це що, таке духоподйомне моральне задоволення буде, чи це якось все-таки нам щось дасть, щось вплине від цієї війни? Історія з кандидатством в Європейський Союз, це в будь-якому разі відкриває нам дорогу до перемовин з Європейським Союзом про членство і доступ до європейських фондів розвитку. Хоча в нашому випадку цих фондів буде явно недостатньо. Доступ до членства ще? Доступ до членства, звичайно, так. Mm-hmm. От, але це процес. Туреччина, кандидат члена Євросоюзу 34 роки, Сербія 12, Північна Македонія 12. Кожен член Євросоюзу може блокувати перемовини, початок перемовин. Північна Македонія досі не почала перемовини про членство в Європейському Союзі, тому що Болгарія вважає, що у неї неправильна історія. Більше ніяких претензій немає, просто от у вас неправильна історія. Ви болгари, ви чомусь вважаєте, що ви македонці, ви не маєте переписати підручник історії, потім будемо розмовляти. Ну от, бувають такі речі, як ви розумієте. Так що це складний процес. Навіть найуспішніші країни, які вступали до Європейського Союзу, скажімо, Данія, 8 років проводили переговірний процес. Значить, треба вважати, що у випадку України це буде років 15. Тобто форс-мажорна ситуація не прискорить наш? Якщо форс-мажорна ситуація прискорить, то ми залишимося без економіки. От ви зрозумієте, Польща, яка теж 12-13 років вела ці перемовини, вона кілька років поспіль вела перемовини щодо субсидій до польських фермерів. Ви розумієте, ми входимо в спільний ринок.
де, в принципі, балансується конкуренція. У нас дуже великий обсяг сільського господарства. Для того, щоб не постраждали сільське господарство Європи, обсяг нашого сільського господарства при вступі до Європейського Союзу треба зменшити істотно. Що буде з тими людьми, які у нас цим займаються? Це питання перемовин на років 5. Тому що, значить, потрібно, вони точно мають закрити свої виробництва, але ми маємо їм дати гроші, а десь ми маємо субсидувати їх, щоб вони не засівали поля. Ну це не жарти, це ми зараз кажемо, ми от будемо годувати весь світ збіжжям. Але я вибачаюся, якщо ви входите в внутрішній ринок Європейського Союзу і у вас така кількість сільськогосподарської продукції, ви вбиваєте сільське господарство Європейського Союзу? Воно стає неконкурентоздатним, тому що воно у вас величезне. Жодній країні Європейського Союзу немає такої кількості сільськогосподарських можливостей, як в Україні. Це тому, що у нас немає індустрії. Значить, доведеться з цим прощатися. І я вас переконую, що це довгий час перемовин. Якщо ми говоримо, що ми сьогодні входимо і приймаємо всі умови Європейського Союзу, це значить, що 60-70% нашого сільського господарства просто зникає. Ми його не бачимо більше. А що ми тоді маємо навзамін, виникає питання. Ну це ж хороше питання. Ви подивіться на всі країни нові Євросоюзу, з якою кількістю економічних можливостей їм довелося розпрощатися. Тому що всі інші країни, яких приймають до свого членства, вони думають про інтереси своєї економіки, також вони не хочуть, щоб їхня економіка впала, тому що вони когось прийняли. Значить, вони це все гармонізують. В нашому випадку гармонізація може бути смертельною. Так що це, переконую вас, 10-15 років перемовин після початку перемовин. Невідомо, коли почнуться перемовини після кандидатства. Може вони ще через 2-3 роки почнуться. Може через 5. То може нам більш підходить ідея Чучхе? Нам не підходить ідея Чучхе, бо у нас нема бабла на ідею Чучхе. Ми не їмо травку, ми звикли їсти якісь нормальні речі. Нам потрібна конкурентна здатна продукція. Ми купуємо величезну кількість продукції в цивілізованому світі. Нам потрібно, щоб вона була дешевою, щоб вона не оподатковувалася великими податками. Те ж саме стосується і того, що ми продаємо до Європейського Союзу. Нам потрібно стати членами європейської сім'ї, але так, щоб це нам було вигідно. І я не бачу ніяких проблем, що ми для цього маємо почекати певний час, якщо всі інші чекали, чи ми відрізняємося. І знову таки, це питання, яке повстане після війни, якщо ми побачимо, по-перше, яку територію ми контролюємо, я хотів би, щоб всю. Але йде війна, я не збираюся робити прогнозів. І що на цій території з промисловістю? Подивіться на наші зруйновані міста. На сході. Це індустріальний гігант. Нам потрібно буде вкладати величезні гроші для відновлення всього. А потім виникне питання, чи потрібно нам щось чи все нам потрібно відновлювати, включаючи не тільки заводи, а й радянські житлові фонди, таке інше. Ну я не знаю. У мене є питання. Ще така тема. Тема Україна зараз стала інструментом внутрішньої політики в США. Трамп частіше виступає з тезою, що занадто Байден приділяє увагу Україні, а не внутрішнім проблемам. Недавній виступ Кіссінджера теж, що треба якось Росії знайти для Росії місце у світі і тому подібне. Наскільки це все небезпечно для нас, тому що ж вибори скоро і в Америці теж? По-перше, не скоро. По-друге, я не думаю, що виступи Кіссінджера – це інструмент внутрішньої політики. Кіссінджер – людина, яка просто вміє сказала грати свою думку, сказала свою думку і все. Він вміє грати в політичні шахи. Він теж вважає, що коли закінчиться війна, для Росії потрібно знайти місце в світі. Це абсолютно логічна думка, тільки виникає питання, якщо Росія цього міста не хоче, місця в світі, то що може їй зробити Кіссінджер? Кіссінджер логічно міркує, Путін може міркувати нелогічно. Це якраз не має значення. Щодо Трампа, я не бачу в цьому великих новин. Трамп завжди себе поводив так, як він поводить. Ну і це його візія. Його візія відрізняється від погляду республіканців як таких, від погляду Байдена. Президентські вибори в Америці не скоро. Якщо ми будемо воювати до президентських виборів Сполучених Штатів, ну це проблема, да, я не сперечаюся. Тоді це може стати проблемою, так? Ну але скільки років це має бути? Ще 2 роки ми будемо воювати? 2 роки, ну, ми змінилися. Це можливо, але через 2 роки буде зовсім інша ситуація політична. Я не думаю, що, знову таки, не потрібно передбачати ситуацію через 2 роки після 3 місяців війни. Давайте проживемо 4 місяці війни, 5. 8, а потім будемо говорити. До президентських виборів Сполучених Штатів ще час. Де ми, де президентські вибори. Це так і є. Є багато свідчень, що російська пропагандистська машина зараз різко активізувалася на Заході, хоча в перші часи, перші місяці Україна, як зуміла, як вважається,
за багатьма там свідченнями, не знаю, там за багатьма реакціями виграти інформаційну за цю західну аудиторію. І чи не втрачаємо цю ініціативу сьогодні, коли інтернет до нашої війни вже спадає потихоньку, люди привикають до цієї постійної війни і так далі. Це видно із кількості задуку в медіа, в Google трендах і так далі. Я взагалі не вірю ніяку пропаганду. Я вірю в суспільну думку, в цивілізованому світі. Я не думаю, що Росія щось виграє. Дійсно, коли відбуваються якісь події, такі як Буч, світ реагує одним чином. Коли події починають бути більш звичними, просто йдуть бої, світ реагує інакше, з'являються нові події, нові новини. Це абсолютно нормально. Якщо ви думаєте, що під час Другої світової війни люди кожного дня читали новини, ви помиляєтесь. Коли була Сталінградська битва чи висадка союзників у Нормандії, вони читали. Коли були там звичайні якісь позиційні бої, то я думаю, що вони не так сильно переймалися тим, що відбувається, навіть у тих країнах, які воювали. Особливо десь люди в тих місцях, де не було безпосередньо бойових дій. Це треба просто усвідомлювати. Так що це абсолютно нормальна ситуація. І, до речі, мене хтось запитував, а що буде, якщо Захід заспокоїться і перестане Україні давати зброю? Я сказав, що буде. Дуже просто все буде. Росіяни дійдуть ще до якоїсь території. Там буде новий Маріуполь чи нова Буча. Почнеться новий... І Захід знову живе. І Захід знову живе. Я пам'ятаю чудову історію часів Югославських війн, яку мені розповідала розповідав якийсь мій колега, який познайомився з якоюсь німецькою дівчиною і запросив її на побачення. І вони вже сиділи, і так все було чудово. В кав'ярні він так сподобався дівчині. І раптом по телебаченню показували якісь новини з Боснії. І дівчина розплакалася, подивилась ці новини, там були якісь вбивства і таке інше, перервала цю зустріч і пішла. І він, ну, як людина з пострадянського простору, ніяк не міг зрозуміти, що вона це знову. Вона боснячка була. Ні, вона німкиня була. Чому боснячка? Вона була звичайна німкиня. Просто побачила, що вбивають людей і таке інше. Їй не захотілося продовжувати інтимне побачення. І це абсолютно нормальний європейський менталітет. Він однаковий в Німеччині, у Франції, в Італії. Мені не до кінця було зрозуміло, як це виглядає. Я коли вперше потрапив до Німеччини і побачив, як там якась дівчинка в супермаркеті прищемила собі якийсь пальчик, і всі стали плакати і кричати, і жінки падали і мліли. Буквально зомліла одна жінка. І я, як людина, яка все ж таки з родини, яка пережила Голокост, дивився на цих німецьких жінок. І в мене було питання, ну, якось дивно. Якось дивно, що вони так реагують. Виявляється, вони такі чутливі. Ну, але вони такі, так. Да? Тому що одна справа – це поле битви, а інша справа – це мирне населення. Воно так реагує на жорстокість. І от зараз, коли вони не бачать очевидних речей, вони починають жити іншим життям. Як тільки з'явиться перший такий момент, це буде інший момент. Окей, ви не вірите у пропаганду, ви вірите у реакцію суспільства, ну, логічно, як на мене. Але в той же час у нас існує державна політика і пропаганда воєнна під час війни, і досить потужна. І як ви оцінюєте нашу контрпропаганду? Що ви зараз сказати про пропаганду українську? Я просто нічого про це не знаю. А телевізор не дивишся? Я же телевізійний ведучий. Якщо ви приходите до пекарні і запитуєте у людини, яка там пече вам хліб, чи вона їсть ці булки, то ви уявіть собі, що б з нею сталося, якщо б вона їла. Це ваша задача. Ні, в мене ніколи не було телевізора, так що останні, принаймні, років 20, тому що я не дивлюся телевізор. Мені розповідають щось, але я не дивуюся. А оці всі історії зі ПСО? Я не розумію, що це. Я знову таки, я з людей, які не вірять в пропаганду, я вірю тільки в реальність. І повторюю, ніяка пропаганда не замінить вам звільненого чи втраченого міста, звільненого чи втраченого життя. Є реальні факти. Ви живий, я мертвий. Ви мертвий, я живий. Все. Ну, можна, звичайно, розповісти по телебаченню пару разів, що це навпаки. Що він не вмер, а тільки погано. Ну, слава Богу, зараз факт, що ви двоє живі. Так. Ну, так, я умовно кажу. Третій факт, так. Чому от українців... Часто виникає бажання знайти хороших русських, оцих умовних, і от останні ж історії з тою ж Овсянікою, з Невзоровим,
Чим це так обумовлено? Чи це от застаріло все? Я думаю, що це застаріло все, і це знову-таки це прихильність великої кількості наших співвітчизників до цивілізації, до якої вони насправді не належать. Але з іншого боку, я завжди кажу просту річ. От я вітаю ці програми, які зараз проводять Німеччина і Чехія, які там надають багатостроковий візу громадянам Росії, які доводять те, що вони боролися з режимом, що вони писали чесні статті, антивоєнні чи антипутінські, таке інше. Тому що я завжди кажу, що велика кількість людей, які мають російські паспорти, вони ходили на акції протесту, вони писали чесні тексти, вони ризикували. Вони все ж таки люди. І вони громадяни Росії. А ми маємо величезну кількість громадян України, які виявилися зрадниками, яким плювати на цю країну, яке ти, і вони мають абсолютно інші можливості, якщо вони виїжджають до Європи, ніж ці громадяни Росії. Тому я не збираюся абсолютно обговорювати цю всю концепцію хороших чи плохих русських, але я абсолютно впевнений, що західний світ не Україна. Це точно не наша задача з вами, правда? Але західний світ має подбати про тих, хто боровся з режимом Путіна, яких завжди вважали там демшизою, ідіотами, яких казали, що буде війна, які жертвували, можна сказати, там роками своєї молодості, яких арештовували, які ходили на ці мітинги, їх небагато ніколи було. На якійсь там площі Маяковського і всією Росією. Ми теж сміялися і думали, чого вони тоді ходять. Але ж все те, що ці люди говорили, виявилося правдою, але в них російські паспорти, це факт. Російський паспорт – це не злочин. А злочин – це підтримувати режим російський. Чи бути мовчазним свідком всіх цих злочинів. Цих людей, звичайно, вони мають собі самі давати раду. От люди, які дійсно були в опозиції режиму, не мають навіть значення, які в них політичні погляди. Це їхні проблеми. Західні країни мали подбати про те, щоб вони мали можливість отримати своє якесь право на еміграцію і на нормальне життя, яке, скажімо так, щоб не було загрози їхньому життю і безпеці. Але це не питання про хороших русських, це не значить, що ми маємо на них молитися. Це означає, що ми маємо право визнати за цими людьми право на нормальне життя, і маємо право сказати самим собі, що серед наших співвітчизників, в яких є українські паспорти, величезна кількість людей робили завжди те, щоб цієї держави не було. Ну це теж правда. І це не питання, і знову таки, це питання не паспорту, а питання того, як пройшов кордон 91-го року. І все. Українська журналістика, якою вона під час війни мала би бути, якою вона є, якою вона має бути? Українська журналістика завжди, на щастя, була різною. На відміну від російської, прошу кажучи. Тому що вона вже давно однакова. А українська журналістика різна. Багато моїх колег зараз просто в Збройних силах. Вони не займаються журналістикою. Я дуже поважаю їх вибір. Багато колег роблять репортажі з фронту. І це абсолютно спеціальна штучна професія. Вже багато хто загинув, багато виконує свій професійний обов'язок так, як він вважає за можливо в тих умовах, що є. Ну, журналістика – це звичайна робота, і як медицина. Ми маємо працювати в тих умовах, яких є. Війна війною, ми працюємо, тому що наш глядач, слухач і читач, він має не право на інформацію, а ми маємо обов'язок цю інформацію доставляти. Це, я знову повторюю, це як лікарські обов'язки. Тут нема коли розслаблятися. Коли я читаю у якихось моїх колег, що в них там вигорання, вони не можуть. Я взагалі не ставлю перед собою таких думок, що хтось може, а хто не може. Я маю. Це не робота для мого задоволення, на жаль. Якби я хотів працювати для задоволення, я став би письменником. А я працюю для того, щоб говорити, оцінювати події, щоб давати інформацію. І це все. Закінчиться війна, а собі, може, якийсь час дозволю відпочити від цього, хоча я не впевнений. Але, принаймні, я буду мати моральне право. От і все. Ну, от я зараз хотів вас спитати, перше боюсь, що не прийде експерти пояснити, бо ви телевізор не дивитеся як телевізійник. Існує такий єдиний інформаційний телевізійний канал. Може, ви хоча б чули за нього? Я чув, так. Чули. Особливо я чув, коли наш телеканал не запросили до участі в цьому марафоні, а потім відключили від цифрового мовлення. Це помилка, я про це вже говорив. Я вважаю, що свобода слова – це велике надбання нашої державності за ці 31 рік. Те, що цього хтось може не розуміти у владі – це їхні проблеми, це не мої проблеми. Щодо єдиного марафону, наскільки я розумію, його сутність пов'язана не з політикою, а з тим, що наші шановні олігархи всі роки використовували телебачення як іграшку, як інструмент впливу. А тепер, коли вони втрачають свої підприємства і свої доходи, вони ще хочуть брати гроші з бюджету для підтримки своїх каналів.
чим вони і займаються. Тому що кожен канал, який бере участь в цьому марафоні, має величезні гроші від бюджету. Ну, хорошо. Якщо вони так вирішили вирішити свої проблеми, то я їх вітаю. Ну, це і все. Добре, що якісь наші колеги мають можливість працювати тепер не за гроші олігархів, а за гроші держави. Це ви дуже благородно зараз сказали, звичайно, не працюючи на цьому каналі, коли не взяли ні п'ятий, ні канал, на якому ви працюєте. Я вважаю, що, що держава мала фінансувати суспільне мовлення в цих умовах. Ну, власне, так. Тільки його, і я тут абсолютно не ображався, тому що ми спеціально створювали суспільне мовлення для таких самих цілей. І я, як член першого скликання наглядової ради суспільного мовлення, тоді якраз і думав, що ми створюємо для таких цілей суспільне мовлення. Ну, виявляється, що я трішки помилився. Ну, хорошо. У мене два останні запитання, щоб не нарватися знову те, що треба вірити в ЗСУ, бо я сам вірю в ЗСУ, і я думаю, що... А я, до речі, ви забувачаєте, що я жодного разу не сказав слово «віра». Ну, да. Я весь час кажу, що я не питання не віри в ЗСУ, а питання в тому, що все залежить від того, як залежить. Буде. Ну, все. Ну. Це різна віра і залежність, це різна річ. Розумієте? Віра – це коли ви в церкві вірите в Господа. А залежність – це коли ви хочете народити дитину. Якщо у вас не складаються стосунки з тим, з ким ви хочете народити дитину, дитина не народжується. Це не питання віри. Ви можете вірити в цю людину, але вам потрібна дія. Так що я вірю в дії Збройних сил. Але в одному випадку це спрацювало. В одному випадку спрацювало, але там був дух. Там був дух. Боже, дух. Дух був. Може, це якраз той наступний випадок і є, ніхто не знає. Якою Україна, на вашу думку, вийде з цієї війни? Українське суспільство, я скажу так. Це залежить від того, яким чином, як ця війна закінчиться. Але якщо ми відстоїмо державу, я впевнений, що ми вийдемо з цієї війни морально посиленою країною. На нас очікує ще величезна кількість проблем. І електоральних шоків також. Угу. Теж не треба вважати, що суспільство відразу зробить там правильні висновки. Але ми вийдемо з цієї, якщо ми захистимо державність, ми вийдемо з війни саме країною, яка захистила свою державність. Це багато що означає. І це буде завжди поважатися нашими сусідами по континенту, по європейському континенту. Не буде поважатися нашими країнами по азійському континенту, сусідами по азійському континенту. Можна сказати, я подалі перепрошую, що перебив вас, чи не перебив? Ні, я не перебив. Окей. Можна сказати, що це тоді, аж тоді нарешті народиться українська політична нація, і українці ми зрозуміємо, хто ми є нарешті? Я думаю, що українська політична нація народилася після Майдану 2014-2014 років. Угу. А зараз вона просто захищає своє право бути. Останнє запитання. А це ж було останнє. Ні, я сказав, що два запитання в мене. Тепер же точно останнє запитання. Що ви зробите на перший день після, я пишу з великої букви, перемоги? Буду вести ефір. Святковий. Тепер, будь ласка, ви маєте можливість півгодини задати свої запитання пану Віталію. Будь ласка, ви. Юрій Головчук, з вашого дозволу два запитання. От перше. Після нашої перемоги, звісно, що є дуже великий ризик того, що залишаться люди далі прихильників руського міра і Росії. Як боротися з ними, як їх відтіснити, щоб більше такого загрози, внутрішньої загрози не було? І друге запитання, ну, вчора бачив вже такий інформаційний вплив стосовно Путін в формі, це все таке, от, чи наскільки от, російська власне політика у війні зараз залежить від самого Путіна? І тобто, чи ймовірна зміна, ну, не знати, чи тут буде режим, а просто зміна президента, керівника держави вплине на розвиток Путіна? На питання перше. По-перше, ми з вами маємо точно усвідомити, в яких кордонах буде Україна знаходитися після закінчення війни. І від цього залежить моя відповідь на перше питання. Тому що територіально цілісна країна – це одна річ. Україна, яка втратить якісь регіони на сході і півдні – це інша річ з електорально-цивілізаційної точки зору. Але в будь-якому разі, я впевнений, що ми маємо будувати Україну, яка чітко усвідомить свою європейську приналежність. Але
свою європейську приналежність через українську культуру, українську мову, яка є частиною нашої європейської свідомості і цивілізації. І це теж дуже важлива річ. Тому що ми проходимо до європейської цивілізації через, і я вже не кажу про економіку, зараз кажу саме про культурний пласт, через наші культурні надбання, через великі надбання української культури. Може, там, люди, які оперують виключно російським культурним світом, вони цього не усвідомлюють. Значить, ми маємо з цим їх знайомити, щоб вони не вважали українську культуру рустикальною, бо рустикальна українська культура – це вигадка імперії. Потім ми можемо приходити до Європи і через церкву. Українська греко-католицька церква і Православна церква України, пов'язана із Константинополем, це частина європейської релігійної цивілізації. Це теж треба усвідомити. Це важлива річ. І те, що у нас зменшується вплив московського патріархату в Україні, це теж важливий крок до Європи. Ну і таке, таких речей можна багато сказати. І треба не боятися. Треба не боятися бути українцем, розумієте? Я завжди до цього закликав, не треба боятися і не треба соромитися цього. В цьому немає нічого поганого. І знову таки, український народ сторіччями привчали, що українська культура і українська цивілізація – це культура і цивілізація села. Борщ, гапак, що там ще? Шаровари. Шаровари. Так, а це неправда. У кожного народу є свій фольклор, своя кухня, ну, росіян немає, тому вони там готуються українське, але це їхні проблеми. Ну так вийшло, вони там не було багато м'яса, то вони змушені були потім звертатися до українських рецептів. Це таке. Як людина, яка вихована була на єврейській кухні, я українській кухні не заздрю, ви розумієте, тому можу чітко казати, що вона точно є. Але це не є надбанням. Надбанням культури є космос, як ви розумієте. Той космос, який був в українських вищих навчальних закладах, які були ще тоді, коли не було жодного університету в Москві. В українських філософах, які були тоді, коли ще не було цивілізації такої на землях Східної Русі. В українській демократії, яка на багатьох моментах базується, так, до речі, на традиціях і Великого Новгороду, і Київської Русі, і Великого князівства Литовської, і Річі Посполитої, але точно не на традиціях Золотої Орди, до якої ми просто на цих землях не маємо цивілізаційного відношення. А Москва має, але чогось цього соромиться. Ну і таких прикладів можна називати чимало. Щодо другого питання. Я вважаю, що якщо Володимир Володимирович помруть, то у нас буде вікно можливостей в 10 років, щоб дистанціюватися від Росії на велику відстань. І щоб вступити до Євросоюзу і НАТО, і вже закрити цю тему для себе назавжди. І в цей час нам треба буде тримати за руки і бажано за ноги тих наших співвітчизників, які будуть бігти туди з криками «Ой, вони ж уже хороші, вони во всьому розкаялись, така багата країна, може продавати нам дешево нефть і газ, зачем нам ця Європа, і взагалі ми можемо говорити по-русски, видите, ми говоримо по-русски, там приїдуть московські туристи, вони будуть оставляти нам великі гроші, і можемо здавати їм наші гостиниці і квартири, що ви робите?» От. Не розуміємо. Не розуміємо, про що ви. Не треба їх тримати. Ні, так ні. Хай самі біжуть, але хай вони їх не запрошують. Хай самі переїжджають. Але просто не кажуть, що ми маємо як країна туди бігти. От їх треба буде утримати. Це важлива буде наша національна задача. Але знову таки, я хочу вам сказати важливу річ. Політичні аналітики, як генерали, завжди готуються до попередніх війн. Коли я все це кажу, я все ж таки базуюсь на тому, що було там після смерті Сталіна, да? Коли зупинили Корейську війну, відчепилися від Югославії. Але я не знаю, що буде після смерті Путіна. А може після смерті Путіна буде більш реакційна постать? Ну це теж може бути. Путін все ж таки чекіст, який мислить в рамках спецоперації. Це те, що відбулася війна, це просто те, що він погано спецоперацію розпланував, тому що він просто здурів з роками. Він перестав реальну інформацію сприймати. Але якщо після Путіна буде якийсь генерал, може бути більша загроза, ніж зараз, це теж можливо. Будь ласка. Пане Віталій, доброго вечора. Ну, дійсно, після такого логічного причинно-наслідкового аналізу всього, що відбулося, в мене таких чисто два часових запитання. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, всі ці події, які відбулися у 2022 році, не відбулися у 2014 році? Тоді вони більш були логічні. Тобто я маю на увазі повномасштабний
наступ. І друге запитання, чому Путін зараз не дочекався повноцінного запуску Північного потоку 2? Відповідь на перше питання. 2014 року Росія була впевнена, в цьому була помилка, що вона легко отримує схід України за рахунок диверсійних заходів. Якщо... Але тоді в неї був повноцінний легітимний президент, який написав заяву. Це правда, але вони, очевидно, були військовим шляхом, не готові до окупації такої великої території. У них просто не було підготовленої армії на цей момент. І вони вважали, що коли увійдуть диверсанти, то ці диверсанти, до цих диверсантів піде вдячне населення. І, до речі, якщо ви пам'ятаєте, от зараз є окуповане Сватово, да? Але тоді, коли диверсанти стрілково прийшли там до Сватова чи там не стрілково, їх же звідти вигнали. Вони на це не розраховували. Вони змогли закріпитися тільки там, де на їхній бік перейшли силовики і місцева влада. Не дуже на великій території. І коли українська армія почала звільнення цих територій, виявилося, що диверсанти не можуть їх утримати. І тоді, до речі, от як це було під Новоазовськом, вже довелося, що втручалися повноцінно російські збройні сили. Але от такої підготовленої армії для окупації великої території тоді просто фізично не було. Вони готувалися до зовсім інших операцій. Я не знаю точно, до яких я це писав нещодавно. Сурков відповідав за приєднання Криму приблизно з листопада 2013 року. Він зустрічався із кримськими діячами, проводив кастинг на посаду голови Ради міністрів Криму. А Рапопорт, який зараз вважається кандидатом на посаду постійного представника в Росії в новому федеральному окрузі Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, він знаходився в Харкові і обговорював з Кернесом приєднання всієї цієї Новоросії. Але не шляхом військового втручання, а шляхом переходу еліт на бік Росії в разі, якщо Янукович не зможе втримати владу. От в чому була ідея. Але вона була помилковою. Вона була помилковою, тому вона і не сталася. Тому Рапопорт, до речі, пішов у відставку з тих посад, які він займав у 2014 році у Кремлі. Я от нещодавно писав про це статтю, я цитував фразу одного свого російського колеги, у якого я запитав наприкінці 2013 року, коли вже був перший Майдан, другий Майдан, чи правда, що Сурков став повноцінним куратором України? І він мені відповів фразою, яку я запам'ятав тоді. «Ні, це неправда», – сказав він мені. «Сурков займається Кримом, а Україною займається Рапопорт». І я спочатку цю фразу не зрозумів, тому що мені здавалося, ну Крим – це ж Україна. А в їхній свідомості це вже були різні речі. Крим мав бути анексований, а Україна Східна мала стати отакою квазі-незалежною державою. І Рапопорт відповідав за цей проєкт. Зараз він відповідає за проєкт анексії. Тому це так не сталося. Чому зараз Путін не дочекався повноцінного запуску Північного потоку? Я думаю, що тому, що він ідіот. Ні, я серйозно зараз кажу. Північний поток 2 вже був... Я до речі, весь час сказав. І це теж вважали божевільним. Знаєте, як сказав мені один мій теж нещодавно колега, що всі сумасшедші оказались праві, сказав він, ну хорошо, я готовий до цього. Я би ще сказав, що як тільки закінчиться будівництво Північного потоку 2, почнеться велика війна. Я це казав, можете це прочитати, в мене мільйон цих текстів. Але я ж казав будівництво, а не сертифікація. Путін був впевнений, що якщо він почне війну, а Північний поток 2 вже готовий, то якщо українська газотранспортна система не буде працювати, то йому дозволять газ надсилати по Північному потоку 2. Вони не розраховували, що Європа почне відмовлятися від російських енергоносіїв, в принципі. Чого чекати? Сертифікація, вони ж не вірять, що Захід працює за правовими процедурами. Ну якщо їм буде потрібний газ, ну якось сертифікують. Він дочекався. Це він з вашої точки зору не дочекався, тому що ви легітиміст. А зі своєї точки зору він дочекався, тому що труба добудована. От і все. А і це... чи є ризики того, що Західна Європа все ж таки
можуть піти на те, щоб користуватися. Ні, тому що вони вже зараз зменшують кількість газу по Північному потоку-1, тому що ці санкції дозволяють його нормально обслуговувати. І Північний потік-2 теж не можна з цими санкціями нормально обслуговувати, він не буде працювати. Тож там потрібно ремонтувати, це вже з літаками. Якщо у вас там все обладнання Siemens таке інше, а він не може вам постачати, то для того, щоб ви користувалися Північним потоком чи першим, чи другим, потрібно зняти санкції з нього спочатку. Це цілий процес. Да. Про інтереси. На яких рівнях забезпечується більш-менш цивілізоване поводження на Енергодарі, на Запорізькій АЕС? Хто це вирішує? Я цього не знаю. Ми не пускаємо представників МАГАТЕ туди на Запорізьку АЕС, тому це питання таке. Я просто цього не знаю. Я теж не вважаю, що представники МАГАТЕ мають туди їздити, поки вона в окупації. Да, будь ласка. І, будь ласка, от зараз сказали, і це правда, що державотворення в даний час залежить від ЗСУ. Але після перемоги, тобто цю функцію ЗСУ вже, звичайно, втратить, і державотворення, ця функція на суспільство. У мене є таке питання. От в 2004 році той час змінити країну, змінити державу, змінити суди, прокуратуру, міліцію і все, що було неправильно, зробити з цього правильно. Не скористалися. В 14-му році теж не скористалися. Не скористалися. Тепер питання. Що ми скажемо там за 5 чи за 2 роки після перемоги, ми знову скажемо, не скористалися. Така можливість існує. Так. І що, що ми маємо зробити, щоб ми сказали, скористалися? Я вам скажу цинічні речі. По-перше, суспільство буде відповідати за розбудову української держави і в разі перемоги, і в разі поразки, якщо ця держава збережеться. Тому що вона може зазнати поразки і зберегтися. Це ви ж не виключаєте цього моменту? І нам, я просто маю на увазі на обмежені території. І нам в будь-якому разі потрібно цю державу буде розбудовувати. Я б хотів, щоб це було після перемоги. Я сподіваюся, що Росія не витримає протистояння з усім цивілізованим світом. Раз. Друге. Після війни, коли Збройні Сили України вже не будуть відповідати за цю державу, ви за неї теж не будете відповідати, не маєте ілюзій. Відповідати за цю державу будуть західні кредитори України. Тому що у нашої з вами держави ще років 5 не буде ніяких грошей для того, щоб виконувати свої функції держави. Звідки вони візьмуться, я хочу запитати. Звідки? Тому нам потрібно чітко говорити, що гроші мають даватися в обмін на реформи. Ці реформи можуть відбуватися навіть всупереч бажання більшості українського суспільства, точно всупереч бажання більшості українських еліт і точно всупереч бажання української влади, бо жодна українська влада не хоче реформ, бо вони скорочують свої їхні можливості. Взагалі їхні можливості, навіть не фінансові потоки, а можливості. Так от я думаю, що наші західні партнери не захочуть просто так обмінювати гроші на існування корумпованої бідної держави на околиці Європи, тому що ми інакше ніколи не одужимо, і вони будуть змушені нас годувати вічно, а на Заході люди рахують гроші. Це гроші їхніх платників податків, повірте мені, як людина, яка... Ні, вона має не допомагати, а вимагати, і ми з вами маємо вимагати разом. Так, але якщо ви надієте тільки на них... То чому ми не можемо надіятися все-таки на себе? В чому причина, що ми самі не можемо ніколи змінити? В чому причина? Українське суспільство, подобається нам це чи ні, чи суспільство глибоко травмоване. Глибоко травмоване. 20-ті роки, Голодомор. Я розумію, що на Галичині цього не переживали, але ви маєте просто розуміти, що це було тотальне вичищення суспільства, яке, до речі, тут теж було в 50-ті роки. У нас так люди залякані, люди не вірять в цінності, люди вірять в стратегію виживання. Ну це ж, я навіть не впевнений, що можна в цьому людей звинувачувати. Знаєте, от мені завжди от кажуть, от Україна тепер схожа на Ізраїль. Ну вибачте, Україна не схожа на Ізраїль. Ізраїль – це країна так званої позитивної селекції. Тобто, ті, хто хочуть будувати державу, приїжджають. Але ж більшість євреїв не приїхали, а залишилися там, де вони залишилися, і не заважали іншим євреям будувати цю державу. В крайньому разі, як в Америці, давали на це гроші. Але самі сиділи вдома, і хорошо. А потім вже, коли приїхали радянські євреї в 90-ті роки до Ізраїлю, вони вже нічого не змогли повністю зіпсувати. Хоча вони хотіли, треба відразу, вони дуже хотіли. І
І я пам'ятаю, що коли я приїжджав до 90-ті роки до Ізраїлю, я казав моїм ізраїльським друзям, я казав, ой, у нас така велика алія з Радянського Союзу. Я казав, Боже. Який... Ви розумієте, що Ізраїль буде виглядати інакше? Ну, тепер він виглядає не так вже погано, як після цієї великої алії, бо ці люди вже стали органічною частиною суспільства. А тут же люди, тут може бути теж селекція, тому що тут залишиться ті, хто захочуть будувати державу. Але, в принципі, тут просто люди живуть, розумієте? Коли люди просто живуть, важче збудувати державу. Це не Ізраїль. Нам потрібно будувати державу з тими людьми, які тут просто є. Ну, це важка робота, ну, вона на десятиріччя. Ну, я не думаю, що ми обов'язково маємо зазнати поразки. Тим більше, знову таки, цей момент, він екзистенційний. Ми подивимося, як війна впливає на свідомість людей. Багатьох людей вона відкриває якісь речі істини, про які ці люди навіть не задумувалися. Я вже не кажу, що тепер, знаєте, всі ці розмови, схід і захід разом. Я, до речі, радий, як киянин, що нарешті от Харків і Львів, чи там Маріуполь і Франківськ, побачили нарешті один одного обличчям до обличчя. Тому що ви ж завжди раніше бачилися десь в Києві, де ми всі радісно всіх вітали, розмовляли з вами українською, вони ще як з Харкова, понятно, ми можемо з ними по-русски поговорити, нам не сложно. І ви думали, що все дуже гармонійне. Ви ж бачите, не все. Не все гармонійне. Ну от подивіться один в одному очі і зрозумійте, що це от така країна, те, що ми завжди розуміли. Що вона складніша, ніж здається. Звичайно, коли тут сидиш десь у Львові чи у Франківську, о, ну та, звичайно, та тут Соломія Крушельницька, як вони могли знищувати меморіальну дошку Шевельова. Ну, ви ж тепер розумієте, що в Харкові могли бути і такі люди. Але тепер їх вже все менше і менше. Тепер же не хочуть в Харкові мати проспект маршала Жукова. Ну от, це зміни, які відбуваються. Можливо, повільніше, ніж нам хотілося. Але повірте мені, що якщо б у складі України взагалі не було б Галичини і Волині, ці зміни не відбулися б взагалі. Взагалі, тому що фактично Сталіну вдалося цим приєднанням західноукраїнських земель інфікувати Україну виросом українства, який він вже майже знищив на 45-й рік. Ну і хорошо. Щось він мав таке зробити. Все нам тут легко віриться. Дякую. Ну що, ми, якщо немає нікого, ми починали вірусом і закрили вірусом. От останнє питання, так, візьму. Питання, пане Віталію, оцей недозвіл прольоту борту Лаврова, це сигнал ким, кому і для чого? А, борту Лаврова до Сербії? Так. А як ви можете дозволити, якщо Болгарія член Європейського Союзу, а Чорногорія і Північна Македонія кандидат в члени Європейського Союзу, як вони можуть дозволити Лаврову кудись летіти? У них немає шансів. Тобто це чисто протокол? Це чисто протокол. Вони просто йому показали, як виглядає протокол. І сербам, до речі, показали, як виглядає протокол. До речі, серби теж кандидат в члени Євросоюзу. Вони просто не користаються такими речами. Але тепер от серби кажуть, ви знаєте, ми не будемо купувати російську нафту, не можемо. Ну от вкрали у нас гроші, ну бідні серби, ну якось їм доведеться вибирати. Це ж зараз всі обирають. От серби дуже люблять росіян, хай вони їх люблять. Але їм доведеться, знаєте, жити в різних квартирах, тому що любов закінчилася, тому що їм хочеться бути частиною Європи. Ну, це от такий вибір. І нам, до речі, також. Ви особисто, ну, приблизно скільки даєте терміну Сербії на це осягнення, розуміння? Просить табачок в розі. Я взагалі не вірю, як я не вірю в те, що зрозуміє щось російський народ, так я не вірю в те, що щось колись зрозуміє сербський, при всій повазі. Це буде болюча точка Європи? Ні, вони просто будуть, ну як, вони просто будуть змушені прийняти правила ігри, які їм не подобаються, тому що вони... Ну вони слабкі. Програли цивілізаційне змагання. Я пам'ятаю чудову історію. Я був, мені здається, у Чорногорії з кимось із друзів і підійшов до туристичного бюро і там показував, куди там треба їхати. Вийшли господарі, вони виявилися сербами. Я розмовляю сербською. І вони, значить, дізналися, що ми з України, і почали мені кричати: «Ай, ви сволочі! Ви образили Путіна!» І він каже, серб, тепер Путін вас покарає і позбавить вас виходу до моря. І я їм кажу, але ж ви друзі Путіна? Він каже, так, ми любимо Путіна, чого у вас немає виходу до моря, я перепрошую. І чому ви позбулися, у вас був такий великий вихід до моря. І тепер нічого немає, одні озера. Ну і вони дуже розлютилися, я сказав, що дружба з Путіним не гарантує в тому, що ти маєш порт. І оце теж це те, про що ми говоримо, що в них зараз їм просто доведеться прийняти європейські правила гри. Росіяни можуть собі це не дозволити.
і прийняти тоді правила гри Китайської Народної Республіки. Це буде їхній вибір. Росіян теж дуже простий вибір, насправді. Або вони приймають європейські правила гри, або вони стають околицею Китаю. Якщо вони хочуть бути околицею Китаю, це їхнє святе право. Китай – це цікава держава, велика цивілізація, знайдуть собі там місце, будуть вчити собі китайську мову в російських школах. Сподіваюся, що, знаєте, і китайський «н» як «н», русский «н» як «н» китайський, говорить уміла в нос, потім буде писати наступний Пушкін. Буде просто інший такий Євгеній Онегін на китайському матеріалі. Буде вся еліта китайськомовна. Ну, хорошо, але ж... Головне, щоб ми цього вибору не зробили. А якщо росіяни хочуть, то прекрасно. Пекін – прекрасне місто, Шанхай – прекрасне місто. Хай собі живуть там. В цій цивілізації, яка їх, звичайно, поглине. Це ж просто. Але серби не мають такої можливості. Вони просто в центрі Європи. Їм доведеться грати по європейських правилах. Як угорцям, яким теж багато що не подобається, звичайно, в цих правилах. Нікуди ніхто не дінеться. Я хочу вам наприкінці щиро подякувати. Я вам відразу скажу, що я не вважаю, що я є песимістичним. Я вважаю, що я є реалістичним. Я вважаю, що ми маємо дивитися на майбутнє реалістично. Це не головніше, що ми з вами всі маємо пам'ятати. І цей організм, він через багато речей функціонує, але не як найважливіше, от ми говорили на початку про цю територіальну імперію. Наша держава – це країна людей. Ви прекрасно знаєте, що ми завжди говоримо не про територію, а про людей. І в цьому, до речі, сила України і українства. Що ми свою державу сприймаємо через народ. І це величезна, я вважаю, наша цивілізаційна перевага. Дякую. Це не тяжко зробити. Це мені політичні гляди. Це був йод. І виявляється, що ще був ще прекрасний суперлектор. Я вам дякую. Дякую.